Всім доброго дня, намасте, з вами Анатолій Пахомов, ваджра-йога і остеомеханік. Я хочу запросити вас на курс для початківців, який стартує 1 вересня. Що буде на цьому курсі? Ви зможете навчитись самостійно практикувати йогу. Я даю кілька основних, базових, дуже простих, але дуже ефективних асан, знання з якими дозволить вам практикувати самостійно, щодня і отримувати дуже хороші результати по здоров'ю. За відгуками минулих курсів, тому що це вже четвертий потік цього курсу, деяких людей проходять хронічні захворювання. Дехто перестає кульгати на одну ногу, якщо це було проблема. І взагалі у людей покращується самопочуття. І що саме цінне на цьому курсі, на мій погляд, це не тільки те, що по фізичному здоров'ю людина отримує кращі результати, вона краще почуває, може самостійно практикувати йогу, але й те, що ми навчаємо там медитацію. Медитація – це дуже потужна річ, яка допоможе вам розібратися своїм життям, досягнути внутрішнього спокою, внутрішнього комфорту. І це будуть кілька базових медитацій, які ми вам навчимо. Вони є прості, але разом з тим в них є певні секрети, і які ви не прочитаєте в книжках, тому цей курс є певним унікальним. Далі, що дуже цікаво, на цьому курсі ми також розберемо, як працювати з своєю кармою. Незалежно від того, чи ви вірите в це, чи не вірите, але ми навчимо кілька простих прийомів, які покращать ваше життя в найближчі 3-4 місяці. Також на цьому курсі ми торкнемось питання сновидінь. У нас буде спеціальна практика, ми вивчимо, як практикувати йогу сновидінь. Це дуже цікава річ, яка допомагає нам гармонізувати енергетичне тіло. Ми працюємо тут з енергіями. Запрошую вас на цей чудовий курс, четвертий потік, який стартує 1 вересня. У нас є дві опції. Ви можете взяти необмежений доступ до цього курсу. Він коштує 5 тисяч гривень. І доступ на 3 місяці він коштує 3 500 гривень. В принципі, ви можете взяти нижчий варіант за 3500, якщо вам потім сподобається, ви можете докупити необмежений доступ. Дуже часто люди так, зрештою, роблять з минулих курсів. Тож, якщо ви хочете мати своє чудове здоров'я, зайняти своїм здоров'ям, запрошую на наш курс. З вами був Анатолій Пахомов, ваджра йога і остеомеханіка. Посилання на цей курс ви знайдете в описі під цим відео, або ви можете просто зайти на сайт ukryoga.com. Всім здоров'я!